Добрий вечір, добрим людям. Вельмишановні пані та панове, дорогі гості і друзі Дзвонкового дому, гості, які стають друзями, ми раді вітати вас на черговій вечірній бесіді, навіть не у домі Франка, а у саду Дзвонкового дому. Ми сподіваємося, що вам тут буде тепло, і якщо б раптом вам стало зимно, то прошу до нас не мати великої образи, а грітися. Бо мені здається, що просто небо воно вільніше мислиться і чесніше говориться. Просто небо якось ближче до Бога. Хоча до Бога всюди близько насправді. Але ось ці бесіди у такому відкритому форматі, вони дають змогу поговорити дуже простою, живою людською мовою про якісь дуже-дуже важливі речі. І сьогоднішня бесіда є, якщо я не помиляюся, третьою у циклі під загальною назвою «Мій і Змарагд» розмови про вічні цінності в епоху постправди. Ідея цього циклу, як і його назва, належить присутньому тут панові Ігореві Медведю, який репрезентує водночас і Український католицький університет, і музей Івана Франка. Ми з того безмежно щасливі. Він, як людина дуже толерантна, не має монополії на модерацію цих заходів. І я хочу бути такий самий скромний, як він, бодай, у цьому. І тому одразу скажу, що і я не модеруватиму в сьогоднішній акції. Маю за честь представити вам нашого друга і модератора Павла Бачинського, який розкаже і про себе, і про всіх інших гостей. А я хочу наголосити, що якщо цикл «Мій і Змарагд» присвячений цінностям, то сьогодні, певно, найцінніша із цінностей є головною героїною – це любов. Я одразу хочу застерегтися, щоб ви не думали, що спікери, які будуть сьогодні промовляти, вони якісь особливі фахівці від любові, так, експерти. Я думаю, що ми набагато скромніше всі оцінюємо свою роль. Але дещо ми про це знаємо, і ми, напевно, з цього щасливі, не стільки з того, що ми щось знаємо про любов, що воно таке, скільки, що ми, я так певен, дивлюся на своїх колег, що ми знаємо на власному досвіді, що вона є. Так? І це нас надзвичайно тішить. Ми будемо говорити, як і щоразу, і про Франка, і не тільки про Франка. Зрештою, тому що Франко цікавився не тільки Франком. Він любив життя, любив людей, він любив природу і багато що любив. Але те, що розмова про любов відбувається саме у домі Франка, мені здається дуже гарним, теплим якимось таким явищем, бо тяжко знайти, напевно, у світовій літературі письменника, у якого любов аж така багатогранна. Ну, Франко взагалі страшенно багатогранний. Я не буду відбирати хліба у модератора, бо я вже задовго говорю. Прошу, ще буде 5 хвилин. Так, казали, що дають мені ще 5 хвилин, то я вже так далі про любов, що знаю, то розкажу. І у Франка, і не тільки. А зараз передаю ось цей символ влади. Так, Павлові. Пішли, відгукнулися на цю ідею, ініціативу. Справді, проєкт «Мій Змарагд», він триває, це третя зустріч. Я скажу про свої мотиви, чому я вирішив долучитися до цього проєкту. Понад 5 років назад ми проводили цілий цикл дискусій, справді було багато людей зацікавлених, називався він «Психотерапія та суспільство». І коли я переїхав от нещодавно, буквально 2 місяці тому, тут трошки нижче по Франка вулиці, я зрозумів, що це певний знак, тут дуже справді хороша локація, і побачивши, як Богдан розвиває дім Франка спільно зі своєю командою і багато друзів, то я вирішив, що це хороша ідея розпочати, і тому ті заходи, які би я модерував в рамках цього циклу, там обов'язково, я вважаю, має бути присутній психотерапевт, так і цього разу. Мене справді звати Павло Бачинський, представляю Український інститут позитивної психотерапії. Отож, представляю сьогоднішніх спікерів. Ну, пан Богдан Тихолос, ви його добре знаєте, франкознавець, літературознавець і директор Дому Франка. Олена Добродняк, психолог, психотерапевт, тренер та супервізор Української спілки психотерапевтів у напрямку сімейна системна психотерапія. Не дарма ми вибрали саме цей метод і пані Олену, щоб брати участь у цій дискусії. І отець Дмитро Романко, священник храму Святого Клементія, магістр богослов'я УКУ, працівник комісії Української греко-католицької церкви у справах родини, засновник навчального проєкту «Про кохання».
також свій аспект. На жаль, мені не вдалося залучити, ще в нас була ідея залучити людину з медичного університету, професорку. В останній момент їй не вдалося поєднати з роботою цю можливість, щоб ще фізіологічні якісь такі можливі аспекти. У нас є різні, тут духовні, франкознавчі, літерознавчі, психотерапевтичні. Але я сподіваюся, що це не завадить такі цікаві та плідні дискусії. І та ідея, яка в нас є сьогодні, щоб розпочали говорити не спікери, а розпочали говорити гості. Я пропоную зараз хвилин 5-10 часу на те, щоб не обов'язково всі, але по бажанню ви би сказали дуже коротко, лаконічно, одним-двома реченнями якісь свої думки щодо цієї теми «Любов», яку ми сьогодні обрали. Можливо, ви би сказали про те, в якому розрізі саме ця тема цікава вам, або, можливо, навіть поставили якісь конкретні запитання, які б ви хотіли почути сьогодні, відповіді на які ви хотіли отримати сьогодні. Тому спочатку, вибачайте, шановні спікери, але спочатку мікрофон буде у сьогоднішніх глядачів і активних учасників дискусії. Будь ласка, запрошую. От таке до спонтанного такого якогось рефлексії, скажімо так. Зазвичай вона наприкінці, але ми пропонуємо вам спочатку. Там треба пустити мікрофон. Ну, я буду чекати, я дуже мобільний, я буду неочікувано, правда? Ну, от у нас така сьогодні задумка. Психотерапевти жартують, що будь-яка пауза, яка менше за 5 секунд, вона є психотерапевтичною. Так що навіть якщо ми просидимо всі ці 5-10 хвилин тут у мовчанці, це все одно буде корисно для нас усіх. Доброго вечора всім. Михайло Кобрин, заступник директора музею Івана Франка. Ну, дуже цікаво мені завжди от було про любов. Пару таких моментів. Перше, мені страшенно подобається один вислів Святого Августина, який сказав, що полюби і роби, що хочеш. От мені дуже подобається цей вислів, і от було цікаво, це таке перше, може, запитання, щоб спікери сказали, як вони ставляться до того вислову, як його можна протрактувати. І другий момент, от мені цікаво, вже більш такий філософський, якщо взяти «Бенкет» Платона, книжку таку, там от вони зібралися, так майже як ми всі, симпозіум в них був, в них бенкет був, ну бракує нам вина, там, що там ще. І щоб ми так сиділи, так розклались гарно. І коли дійшло до, що взяв слово Сократ, він почав говорити про ліствицю Діотими, тобто про різні от етапи любові, і там були такі гарні етапи любові, якщо перший є такий естетичний варіант любові, тобто людина от вона сприймає на зір, на якісь там відчуття, на дотики любов. Потім йде етичний вимір любові, коли любов сприймається вже як певні обов'язки, як певні якісь такі правила, по яких ти маєш слідкувати і так далі, для добра інших, для добра всіх. Потім йде філософське осмислення любові і в кінці йде релігійне осмислення любові. Це найвищий рівень. Але з іншої сторони, от мені цікаво вже буде, напевно, до отця Дмитра питання, ну і до інших спікерів, вже з іншої трошки я візьму з Кіркегора. От Кіркегор говорить, щоб досягнути, я так трохи плутаю, трохи кашу роблю, але щоб досягнути релігійного стану, релігійної стадії, треба пригнути, зробити такий стрибок в ірраціональне, повністю в ірраціональне. У нього дуже гарний є оця страх і трепет про те, як Авраам, от якийсь голос говорить Аврааму, що він має принести свого сина, єдиного, якого чекав там стільки років і так далі, вже думав. А тут якийсь голос говорить, піди її там на гору Морію і вбий його заради жертви, заради мене. А ну, цей голос, от це, і отак в релігійний момент от мені завжди от було дуже цікаво це ірраціональне сприйняття Бога. От коли, наприклад, святі, навіть ті стовпники, чи якісь там, наприклад, люди, які займалися такою дуже серйозною аскезою заради любові до Бога. Оце трохи важко осмислити. От цікаво було почути вашу інтерпретацію. Дякую. Будь ласка, підхоплюйте. Зараз, скоріше, етап постановки якихось таких питань, щоб на спільне поле таких бачень, питань, сумнівів, аспектів.
хочу видячки, не готовий ще народ, не розігрівся. А ви кажете? Ми тут подумали з дружиною, маючи 30 років більше стажу. А чи є люди, які взагалі не знають любові? І чим це зумовлено, так? Можна свої міркування ще, так, не лише питання, а вже якісь тези? Ольга Лучук. У мене, напевно, дуже коротке питання. Дуже часто ми чуємо серед людей, що від любові до ненависті один крок, здається, так? Що це значить? Чи це не була любов, якщо вона так швидко переходить в ненависть? Дякую. Також готував це питання на модерацію. Пропоную ще дві точки зору, чи таких два питання, щоб нашим спікерам, і потім по 5 хвилин буде в кожного спікера. Це як попкорн, якщо дати говорити. Тарас, слухай. Добре, я вже тоді буду так і з одного боку, і з другого підхоплювати питання. Вже згадали тут Платона, але його відомий «Бенкет». А я згадаю менш відомий його такий один діалог, який називається «Автофрон». Всі імена в Платона, очевидно, і взагалі в грецькій філософській традиції, вони промовисті. «Автофрон» значить «прямодум». І «прямодум» ставить основне питання – пошанування Бога, тобто любов до Бога. Це є внутрішнє чи зовнішнє? Ну, зовнішнє – то ми знаємо, ходити в храм, розбивати лоба, і оцей розбитий лоб буде свідченням нашої любові. А тим часом, ну, очевидно, що Платон, я вже говорив про храм і розбиття лобів молільникам, це виходить, що це вже з християнської традиції. А Платон все ж таки язичник. І, отже, зовнішнє пошанування Бога як прояв любові, але насправді я так розумію і, очевидно, маю підозру, що і Платон так розумів, що насправді любов – це є внутрішнє пошанування Бога. Отже, чи є якесь, тобто, чи між цими внутрішнім і зовнішнім пошануванням Бога нема зв'язку? Бо те, що зв'язок є, це очевидно, видна річ, а може нема. Чи є зв'язок? Ні, чи нема? Може нема. Може нема? Нема. А якщо є, то... якщо внутрішнє, так, шанування Бога, то які мають бути ознаки цього, що вони є? Чи це є ознака цього? Гаразд. Ну, чи є ще бажаючі сказати? Чудово, дякую вам за активність. Тоді я передаю слово нашим спікерам. В них буде приблизно 5 хвилин, щоб висловити якісь свої міркування щодо цього, і потім ми перейдемо вже до такої модерованої дискусії, і сподіваюся там на вашу таку сильнішу активність, ніж на початку. Дякую, що ви розпочали. Мікрофон є. Богдане, пропонує. Ну, по бажанню або... Отець, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Я ризикну розпочати, бо остання тема стосувалася Бога. Любов, якщо говорити про справжню любов, то це є дійсно, якщо людина любить, вона тим самим Бога прославляє. Це є дуже гарний спосіб пошанування Бога. Але не завжди, що люди роблять, називаючи це пошануванням, це є пошанування. Бо все, що зроблено без любові, є автоматично непошануванням Бога. Ну, це якщо ми говоримо про християнське розуміння Бога, якого ми ще називаємо, що Бог є любов. А відповідно, в християнстві термін, взагалі поняття любов, це, ну, це термін, який фактично є фундаментальним, тому що все, що робиться, завжди відсилається до любові. Тому, якщо знову ж таки говорити про людські вчинки, про те, що таке зовнішнє і внутрішнє, ідеально мало бути так. Глибинне внутрішнє розуміння любові виявляється в вчинках любові. Іншими словами, якщо людина б'є просто чоло, бо їй треба бити, це не факт, що вона це Бога прославляє, і не факт, що це вона дійсно робить з любові, бо це може бути прояв навіть в певному сенсі гордині і навіть в певному моменті втечі від тих пошуків любові. Тому що щось простіше – перемінитися і почати жити
Богом, тобто любити, чи робити зовнішні речі, які звикли робити, абсолютно не заглиблюючись, тобто не роблячи їх своїми внутрішніми речами. Тому я думаю, що тут можна сказати цілком, що не все, що роблять люди молільники, є дійсно молитвою і пошануванням Бога, бо не все робиться з любов'ю. Інша річ між любов'ю і ненавистю, чи навіть якщо згадати Августина, автор, біблійний автор, який, зокрема, якщо говоримо про конкретно, то апостол Павло, який і написав цей гімн любові, про який вже навіть згадувалося в посиланні на Івана Франка, який перефразовує, власне, ці слова, він претендує на те, щоб намагатися чітко визначити, що таке любов, щоб не виникало якихось плутанин, щоб люди в ім'я любові, зі словами «любов» не чинили речі супротивні любові. Відповідно, він чітко говорить про певні моменти, а тому любов і ненависть – це такі дуже полярні поняття. Це щось таке подібне, як сказати, що можна від температури кипіння швидко перейти до температури замерзання. Тобто любов – це гаряче, це щось таке яскраве. Якщо вона є, і ми знову ж таки цитуємо апостола Павла, вона ніколи не минає. Тобто, іншими словами, якщо ми говоримо про справжню любов, то вона по своєму визначенню біблійного автора, і якщо вона є, не минає. Якщо минає, то значить її не було, так як ви, в принципі, і сказали. Тому не завжди ті люди, які одружуються, розуміють, що таке любов, і не завжди вони в подружжі віднаходять цю любов, бо я так тільки натякну, що цей проект про кохання, про який згадував Павло, він виник саме через те, що готуючи наречених до одруження, я, на жаль, мусив констатувати, що досить невеликий відсоток наречених на момент бажання одружитися дійсно розуміли, що ними керує. І дуже часто подружжя, шлюб ставав таким навіть моментом, як от зараз ми не знаємо, що між нами є, а от одружимося, от тоді точно буде вже та любов. Ну, такий фактично як фетишизм. Бо фетиш, от з'явилося, от обручки з'явилися, значить любов має з'явитися. Ну, не з'являється дуже часто, тому що любов – це є глибокий стан усвідомлення тим, ким є ти. Тобто ми говоримо про те, що Бог є любов, а це означає, що в людині закладено, як образ і подоба Божа, оце здатність любити. Але ми її розкриваємо в собі. Батьки нас вчать любити найчастіше. Ну, або вчать ненавидіти. Це залежить, звичайно, від батьків. І, відповідно, любити – це є найприродніша потреба людини. Вона навіть, в певному сенсі, значиміша, ніж фізіологічні потреби, тому що вона надає сенс їжі, спанню, всьому іншому, тому що без любові це все перетворює людину на простого, навіть не наскорену тварину, тому що тварина, повірте, багато що роблять з сенсом, але на існування людини без сенсу. Тому, знову ж таки, справжня любов вона є, і вона полягає в тому, що людина відчуває вартість власного життя і так автоматично життя іншої людини, і з цього відчуття готова дарувати своє іншій людині. Тобто любов за християнським розумінням – це готовність визначити вартість іншої особи, такої, заради якої я готовий жити і навіть віддати своє життя. Ну, а подружжя – це, відповідно, це пожиттєве дарування один одному себе. Олена, хочу подякувати за запрошення, тому що багато цікавості мала перед тим, як прийшла сюди, тому що вже саме запрошення запустило якісь роздуми, якісь процеси, спостереження. І зараз вже стільки було сказано, що теж багато якихось відгуків всередині, на дуже цікаві якісь питання були від публіки. І зараз поки отець говорив, то в мене так всередині були процеси згоди, незгоди, бажання дискутувати. І ще до того, як ми розпочали, то ми вже тут теж певну дискусію таку понятійну розпочали. Я так коротко попробую сказати ті такі тезові пункти, про що я можу говорити, бо, власне, мене представили, я є психолог і психотерапевт, але більше я практичний є, тому що психологія є теоретична, і є багато досліджень, які також стосуються тої теми, але відразу можу сказати, що ті багато досліджень, дуже такі різнопланові, і насправді вони не дають якихось таких остаточних відповідей. Саме тому на ту тему, на яку ми дискутували з отцем, що не визначене поняття, і тому залежно від того, як визначають ті дослідники саме поняття, то вони так і досліджують, і це отримують в результаті. Але я є практик, я є практикуючий психолог, сімейний психотерапевт,
таку категорію людей, які до мене приходять, часто є теж пари, але не так, як в тій історії вашій, не ті, які тільки хочуть щось розпочати, як правило, пари, які є вже в такому доброму конфлікті, які, як правило, навпаки, стоять в кризі, стоять при питанні, чи бути разом, чи не бути. І, власне, тоді ті питання, якими я так собі задаю, і, можливо, я так якби зараз не відповіді дам, а теж питання, на які подумати, це, власне, якщо любов між ними була, тобто якщо вони розповідають, що на початку їх стосунків була любов, то як же їм вдалося її, знищити, вбити, зробити такою хворою, так? Тобто, стоїть питання тоді, що є тою зброєю проти любові, тобто чого любов боїться, чого вона не переносить, в рамках чого. Тому що я не згодна з тою тезою, що якщо вона була, то з нею нічого не може статися. Як практикуюча людина, я стверджую, що любов потребує певної поведінки, певної роботи по її збереженню. Тобто, це так, якби сказати, що якщо квітка була, то вона буде завжди. Неправда. Тобто, треба за тою квіткою добре дбати для того, щоб вона була, бо її дуже легко знищити. І багато є речей, які були, але їх можна, не потребують певного якогось поведення, обходження з собою. Друге питання – це дійсно є пари, які, стає зрозуміло їм самим при роботі з своїми стосунками, стає зрозуміло, що, напевно, любові не було з самого початку. І тоді стає питання, чи вона є обов'язкова, наприклад, для створення пар. Чи є такі пари, які без того живуть і існують? Це питання було вашої пари, так? І чи якщо, наприклад, пара створила стосунки не на основі любові, а якихось інших засад, то чи зможуть вони без того бути, чи вона обов'язково, чи та потреба в людині все одно рано чи пізно виникне і в тій парі? І чи може навпаки вирости любов, наприклад, в стосунках, де її на початку не було? Це таке цікаве питання. І тоді стоїть питання, якщо тої любові нема, то чи можна її виростити, а якщо вона була і зіпсувалася, то можна її повернути, тобто що є ліком, тобто що є тими умовами, які можуть повернути любов, тобто що люди можуть робити чи не можуть робити, чи є якийсь такий стан речей, коли це вже остаточно, чи є такий стан речей, коли ми можемо почати відкручувати це колесо назад. Це ті питання, які часто я задаю і разом з тими людьми, які приходять. Тут говорили про біологічні аспекти, що про них нема кому сказати. Але я думаю, що психологія – це така сфера, яка також має дотичність до біологічного. Я можу так стверджувати, якщо можна тут було б намалювати, нема на чому. Це моя пропозиція до наступних дискусій, ще мати фліпчарт, щоб можна було дещо зобразити. То я би могла сказати, що я би так казала про те, що, можливо, існує 3 чи 4 кола. Тобто, що любов має біологічні аспекти, любов має психологічні аспекти, любов має духовні аспекти, які звучали, і, можливо, так можна сказати, соціальні. Тому що можна так сказати, що існує любов більш так, якби в жіночому уявленні. Існує любов, як її розуміють там діти, підлітки, старші люди, в різних культурах, в різні часи історичні, так? Тобто, про це теж можна було б думати. Тут таких 4 кола, і можна тоді було думати, що вже те, що ми говоримо, ми десь ближче до якихось аспектів, так? І біологічні аспекти, вони мають свій також сенс, тому що тут було сказано про те, що чи є люди, які не знають любові. Наприклад, моє ствердження, що можливість любити, вона так якби і біологічно, і психологічно обумовлена. Так? Тому що з однієї сторони є такі дослідження, які говорять, що наша здатність любити – це здатність відчувати те, що відчуває інша людина. На тому базується в тому числі любов. А ця здатність, вона фізіологічно обумовлена, це останнє дослідження, так званими зеркальними нейронами. Якщо в людини, наприклад, тих структур нема, то вона не може зрозуміти, що відчуває інша людина. А без того відчуття людина, навіть тварина, будь-яка жива інша істота, без того відчуття неможливо тоді побудувати. Тобто це певна така тоді інвалідність в тому місці, що може, напевно,
викликати співчуття. І друге, що так біологічно-психологічно обумовлено, це теж така штука, що, в принципі, як кажуть, що все починається вдома, все починається від сім'ї, і можна так сказати, що любов, вона також виховується, так? І можна так сказати, що залежно від того, як до дитини відносились сім'ї, це обумовлює її здатність в подальшому любити чи не любити і як любити. Тому що тут вже говорилося про те, що можна такі аспекти казати любові, брати, давати і такий баланс між тим. Тому що є люди, які розуміють любов як тільки брати. І це часто можна в розмові з людьми, коли ти кажеш їм, як ви уявляли собі любов. Ну це, що, наприклад, жінка говорить, що це буде такий чоловік, який буде про мене дбати, буде заробляти, буде виховувати добре, відноситися до наших дітей, побудує дім, купить машину. І це все тільки про те, що хтось інший буде мені давати. На мій погляд, те, про що казав отець, що така самопожертва, це дуже важлива річ, що ну, мусить бути цей аспект давати. Але також, якщо ви, ну, на мій погляд, що та людина, яка тільки дає і так бачить любов як таку самопожертву, це також певний перекос, тому що і часто ці люди також травмовані в дитинстві, вони просто думають, що якщо вони будуть добре щось робити іншим, то вони будуть мати винагороду. І вони дуже розчаровані, часто бувають, що я так багато робив і не отримав цю винагороду. Я думаю, що здорова любов – це такий баланс і брати, і давати, і готовність давати, і ну, така певна все-таки своя потреба і настоювання на тому, що я теж щось потребую до себе. Такі люди, на жаль, рідко приходять в психотерапію. Я сподіваюся, що таких людей багато тут. Дякую. Дякую, Олена. Добре. І, Богдане, ваш спіч. Дякую. Шановне товариство, у мене набагато скромніша місія. Павло попросив за 5 хвилин розповісти про любов Франка. Це, звичайно, дуже легко. Це мені нагадує, як Ігор Кочуровський казав, що взагалі говорити про Франка будь-що, це приблизно як піти до зоопарку і спробувати в кишені винести звідти слона. Але я таки спробую. Одразу скажу, чого я не зроблю. Я не дам відповіді на запитання, скільки разів Франкові являлася любов. Попри те, що хрестоматійну відповідь всі знають зі школи, що тричі. Так, ну, без сумніву, це Літота, художнє применшення. Передусім тому, що являлася Франкові любов дуже різна. І я не маю наміру зараз викладати короткий зміст дисертації про різні філософські аспекти любові Івана Франка. Але я так собі ставив дуже просте таке, може, дитяче запитання. А от що Франко любив і як він любив, як йому являлася ця любов? Являлася вона дуже по-різному. Передусім подумав я собі, що Франко з'явився на світ з великої любові. І не тільки подружньої любові, так, Якова і Марії Франків, але і з великої любові до Бога. Тому що ми знаємо, що він був дуже вимолений у Бога дитиною, що Якову, напевно, вже здавалося, що він не буде мати спадкоємця, не буде нащадка, оскільки коли з'явився його первісток Іван, то йому вже було поза 50 років, і, напевно, це був його головний життєвий шанс і головна життєва інвестиція. І Франко, напевно, насамперед отримав колосальний енергетичний заряд оцієї батьківської любові і материнської любові. І попри те, що доля його складалася, ми знаємо як, і він рано осиротів, втратив обох батьків, дитиною, потім юнаком. Але я б сказав, що міцні основи його особистої психології і, попри все, сімейної психології були закладені саме завдяки оцій енергетиці батьківської материнської любові. Потім ще одна дуже, може, несподівана в контексті цієї розмови любов, яка дуже-дуже багато дала Франкові вже на старті, так би мовити, з дитинства. Це любов до природи. От що нас єднає з природою? Це любов чи не любов? Я думаю, що це любов. Тобто, коли ми відчуваємо її як щось рідне, я зараз не про рибальство і не про грибництво, увага, так? Не споживаю якусь таку любов, хоча для Франка це вже радше була не любов, а пристрасть. Так? Ні-ні, він багато про це писав, і не раз і в його автобіографічних творах ми подивимо, і у спогадах про те, що він чувся собою на лоні природи, і що його ставлення до природи, воно було дуже таким органічним і справжнім. Тобто я б сказав, що це друге таке джерело, яке його надихало, і друга така форма любові. Далі, у той період, коли Франко утверджується, соціалізується, коли він намагається знаходити своє місце в суспільстві, для нього дуже важливим є поняття братерської любові,
дружньої любові. І інколи він настільки щирий у прояві цих почуттів, що, можливо, хтось зараз із зіпсутих людей 21-го століття помислив би собі щось дивне таке, так? Коли, наприклад, свої листи до Івана Белея він починає словом «коханий». Так? І це були дуже щирі, дружні почуття, і дуже міцні почуття. І недаремно з багатьма з цих своїх друзів із молодості він пройшов крізь усе життя, хоча стосунки їхні не бували, бували дуже непростими. Ми, приміром, можемо сказати, чого було більше в стосунках Михайла Павлика і Івана Франка. Так? Любові, конкуренції, заздрості, часом ненависті. І знаємо, що не все буває просто. І тут я, напевно, погоджуюся з попередньою доповідачкою, що на любов часом треба працювати. Так? Треба думати, що це є не тільки Божий дар, але і Боже завдання і відповідальність. От. Потім ось ця, це поняття цієї дружньої, братерської любові, воно розширюється до більш абстрактних, можливо, горизонтів, коли йдеться про любов до людства, про любов як уже справді соціальну категорію. Тут дуже сильно позначилися на франковому тлумаченні цього поняття певні соціалістичні доктрини. І з'являється поняття вільна любов, вільна праця і вільна любов, пригадуємо там товариша із тюрми. І ця вільна любов отримує дуже цікаві тлумачення. Колись мені було суджено долею бути консультантом одного з фільмів про Івана Франка, і його сценарист розумів, що вільна любов це, перепрошую, щось таке, як секс без правил. Так, це коли хто хоче, з ким хоче, і де хоче, і як хоче. І приблизно намагався цей сюжет в цьому плані розвивати. Я кажу, чоловіче, та тут зовсім пройшлося про інше насправді. Переважно йшлося просто про право обирати собі людину, з якою ти хочеш прожити своє життя. Так? Але ми також бачимо, як міняється тлумачення поняття залежно від історичного періоду. Потім Франко, напевно, відкриває для себе ту любов, про яку ми найчастіше говоримо, коли взагалі це слово вживаємо. Про кохання, і пригадуємо Франкові love stories, так, про його кохання до Ольги Рошкевич. Як на мене, напевно, найпростіше, найщиріше, найорганічніше і водночас найтрагічніше. Тому що, якщо так зовсім жорстко, можливо сказати, і може неслушно, мені здається, що справжнім і єдиним коханням франкового життя була все-таки оця перша його любов, перша його дівчина, з якою він планував проводити своє життя, але через відомі обставини, через арешт, на жаль, цього не склалося. І звідси з'являється ще одна іпостась в франковому тлумаченні любові. Любов не до реальної особи, любов до ідеального образу, вічної жіночності, до якогось романтичного образу. Він сам писав пізніше у, напевно, найдосконалішому ліричному втіленні його філософії любові в Зів'ялому листі. «Я не тебе люблю, о ні, люблю я власну мрію». Він був свідомий цього насправді. Я б сказав, що до цього далекого і ясного водночас образу ідеальної коханої він приміряв реальних жінок різних. І результати цього примірювання не завжди були позитивні, насправді. Підозрюю, що йому це дуже заважало, насправді, у тому, щоб його любовні взаємини були справді такими тими симетричними, гармонійними, позитивними, якими б вони мусили бути. І Юзефа Дзвонковська «Незавершена історія», і страшна пристрасть, яка дарувала нам такі шедеври літературні, як там «Зів'яле листя», але водночас скільки крові випила йому, як реальній людині, і зрештою підозрюю, що його родині. Зрештою, наступний ще один аспект, про який я скажу, це ось ця родинна любов. Уже і батьківська, і материнська, так, до своїх дітей, і подружня між подружжям. Складне і жорстке питання франкознавства. Чи була ця любов у франковій родині? Так? Чи любив Франко Ольгу Схоружинське? Я не схильний драматизувати і подавати відповідь на це питання в надто таких чорних і песимістичних тонах. Я ризикую припустити, що так, що вона була, що їхнє подружжя народилося не тільки з доктрини, хоча сам він так писав, пригадуємо. Є відома фраза із листа Франка до Агатангела Кримського, що своєю теперішньою жінкою, саме формулювання теперішньою, воно вже таке жорстке, так, ну не знаю, моя дружина, напевно, якби я так сказав, образилася. Так, з моєю теперішньою жінкою я одружився не з доктрини, не з любові, а з доктрини. Так, зрозуміння, що треба одружитися з освіченою, та і отже, не знайшов серед галичанок, поїхав. Пригадуємо, яку роль відіграла в цьому Олена Пчілка, велика сваха і так далі. Але це писав Франко у часі великої кризи.
треба розуміти, що цей лист написаний людиною, яка переживає глибоку кризу. І дуже часто схильна екстерналізувати ці проблеми і вже виміщати її на когось. Коли ми прочитаємо вірш, присвячений дружині, так, спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій щире словечко, і подивимося на ясні обличчя франкових дітей, народжених цією любові, і побачимо, які вони подібні на тата і на маму, так? І скільки вони взяли з того, і прочитаємо потім твори цих дітей, їхні спогади про батьків, про родинний дім. То оці аргументи для мене промовляють більше, ніж оця жорстка, певною мірою випадкова фраза, зронена в часі внутрішньої кризи. Я впевнений, що Франко знав, що таке подружня любов, і що таке родинна любов. І дім, який ось тут поруч з нами, дім на Софіївській горі, був домом випробувань, був домом страждань, був домом конфліктів, але він і був домом любові. І очевидно, це стосується не лише цього дому, а й багатьох інших. Не завжди цю любов їм вдавалося пронести через життєві пробування в тому первісному, неторканому, первозданному вигляді. І часом насправді переходили в ненависть. Особливо, коли зважити ще на темперамент. Так? А темперамент Франка був все-таки досить такий гарячий, я б сказав. Так? І ще один аспект, очевидячки, останній, побачу, модератор моргає там до мене якось. Це любов? Це в око щось попало. Це особливо складні Франкові взаємини із Богом, так? Вони складні, і не варто їх спрощувати. Колись один з моїх великих учителів, який і зараз таким для мене залишається, академік Микола Ільницький, сказав просту фразу, що великий поет завжди єретик. Що великі зазвичай вистають власну дорогу до Бога, і вона не завжди простолінійна. Франко виніс із батьківської хати розуміння, що таке християнська любов. І це розуміння ми знаходимо навіть в таких ризикованих, здавалося б, з погляду там, канонічної християнської моралі творах, як його там поема філософська «Смерть Каїна». «Смерть Каїна», де, за словами Осипа Маковея, він мало не зробив з Каїна Христа. Так? Дуже ризиковий хід, апокрифічний, я б сказав, так? Але що відкриває Каїн? Братовбивця, перший грішник, так? Він відкриває чудо любові, яке дає йому шанс на спасіння. І з цим чудом іде до людей, якого вони вбивають, сприймаючи його як грішника і так далі. От Франко як філософ, Франко як поет багато про це думає. І коли я думаю, що для Франка любов, підсумовуючи, то я пригадую не лише отой переспів гімну про любов із першого послання апостола Павла до коринтян, про який тут вже йшлося. Любов ніколи не загине, хай всі пророцтва заніміють і так далі, і вона все перетриває. А я згадую ще один ранній франків вірш, який називався спершу «Божеськость людського духа», а потім «Божеське в людськім дусі». І ось там є така проста формула. Коли ти з великої, так? Коли ти в світ слав рід людський, життя людей зробив борбою, свою ти божеськість їм дав, дух творчу силу із любов'ю. От формула. Так? Що є Бог? Що є божественність для Франка? Дух, творча сила і любов. От творчість і любов – це ознаки Божої присутності в світі для Франка. І я думаю, що коли уже немічний, змучений хворобою Франко перечував, що йому не так багато залишилося на цьому світі, і на берегах одного з своїх перекладів він залишив нотатку про те, що він сподівається, що у дійснім загробовім життю, цитую, немає місця для ненависті, для гніву, а є місце для спокою і гармонії, от, то я думаю, що він відчував оцю божественну любов. От. Попри всю складність його взаємин із Богом. Дякую. Дуже дякую, Богдане, за так впродовж шляху Франка. Шляху Франка такий різноманітна любов, така багатогранна від самого народження, да, перед смертних його роздумів. І ще дякую. Я на правах модератора задам кілька питань, так, щоб започаткувати дискусію, і потім мікрофон піде в зал, ви можете готувати свої якісь такі питання. А де зал? Залу нема. Зал. Зал – це піде в сад. Наше небо, наша земля, весь зал, в якому ми знаходимося тут. Гаразд. Було таке питання про чи ненависть
від любові до ненависті один крок. І є поширена думка, що ненависть є протилежністю любові. Що би ви назвали протилежністю любові? Так якби спробувати визначити її від супротивного. Так, по бажанню, не обов'язково. Я процитую Фомка, бо така моя робота. Так. У нього є кілька фраз, які говорять про діалектику любові і ненависті. До речі, в нього є два сонети у циклі «Тюремні сонети», які стосуються, ні, навіть три, там триптих сонетний, де любов і ненависть являються у вигляді двох богинь. У сні мені явилось дві богині. І говорила перша, я любов, а друга говорила, що вона ненависть. Але в нього є ще такі рядки. Один із тексту, який ожив раптом в час Революції Гідності. Я не люблю тебе, ненавиджу Беркуте за те, що в грудях ти ховаєш серце люте. Ненавиджу тебе за те, що ти цар. Ось там маємо ось цю не люблю і ненавиджу. І є ще один вияв. Я ж не люблю її з надмірної любові, так, із сідоглавому, де йдеться про те, що часом ось ця, я не знаю, що це ненависть, чи це якось інакше називати це почуття. Напевно, не варто боятися слова, бо до ненависть має бути нависть, так, ненавиджу, а кажуть, що воно було таке це слово. От. Але Франко розумів, що часом ось цей гнів, який він вважав одним з найбільших гріхів, до речі. І у збірці «Мій змарах», на честь якої названа наша бесіда і взагалі цей цикл бесід, в нього дуже багато текстів, які кажуть про те, що гнів – це огонь, який спалює людину дощенту. Так от, коли ось ця, так би мовити, ненависть народжується з цієї великої чи надмірної любові, я не знаю, чи вона ненависть. Може, це одна з форм цієї любові, якась така гнівна любов. Ну таке. Протилежністю любові. Так, що є? Я думаю, що нема такого слова, як навість, але таке слово, як нелюбов, є. І коли ми говоримо нелюбов, то ми, як правило, маємо на увазі не ненависть, а байдужість. І я думаю, що протилежністю любові є все-таки байдужість. І також, якщо так метафорично, то ми говоримо, що любов гаряча і ненависть гаряча, а от байдужість холодна. Так? І тому любов і ненависть десь, можливо, ближче одне до одного. Якщо так зовсім практично сказати, то з точки зору психології, гнів, це близько, так, до ненависті, це є така вторинна емоція. І вона, як правило, за собою ховає іншу, первинну емоцію. Первинною емоцією є страх. І дуже часто люди, які люблять, потім починають гніватися на тих, кого вони там любили, чи, можливо, продовжують любити, то цей гнів за собою ховає страх того, що мене вже не люблять. Так? Дуже часто ми можемо спостерігати, що той, хто починає переслідування того, кого він вчора любив, через попрікання, через претензії, то за тим стоїть насправді страх втрати того почуття, страх зв'язку. І насправді, якщо б та людина могла говорити те, що вона насправді хоче про свої потреби, то вона би мала не казати «ти поганий, ти не робиш», а вона мала би сказати «доведи мені, що ти мене далі любиш, так? Покажи мені, що ти мене любиш, доведи, полюби мене, так? Якби, дай мені щось». Це складності того, що люди дуже часто не вміють по-справжньому проявляти те, що вони хочуть сказати. І це накопичує проблему, тому що чим більше той, хто хоче отримати любов, говорить, ти поганий, ти не робиш, ти брешеш, ти не виконуєш свого слова, тим менше шансу отримати те, що я хочу. Тим збільшується той страх, тим збільшується та реакція гніву, тим більше хочеться комусь втікти, а комусь одному за ним гнатися. І це така динаміка того, що відбувається в стосунках. Але поки той гнів є, насправді він ховає за собою ту надію того, що ще стосунок мені потрібний. Так? Я гніваюсь, тому що я хочу того стосунку, я хочу отримати. А коли вже нема любові, то мені байдуже, я не гніваюсь, я не вимагаю, я не очікую. Я просто повертаю свою голову, можливо, в якусь іншу сторону. Це моя точка зору.